Європейський Союз розглядає можливість переходу оборонного виробництва до режиму воєнної економіки. Таке рішення виникло на тлі російського вторгнення в Україну, що ставить східні країни Союзу під загрозу. Початково Європейський Союз планує розробити заходи для стимулювання країн розпочати та прискорити процес закупівлі озброєння. Ми повинні змінити свою парадигму і перейти до режиму воєнної економіки. Це також означає, що європейська оборонна промисловість має підвищити свій ризик для нашої підтримки, сказав Тьеррі Бретон, комісар європейської промисловості. Також він зауважив, що закупівля має відбуватися переважно в компаній, розташованих в Європі, щоб підтримати місцеву промисловість та технологічну базу. Спроби незалежного виробництва та закупівлі озброєння європейськими країнами пов'язані з нестабільною політичною ситуацією у США, особливо з президентом Дональдом Трампом, який був проти європейських союзників. У поточному геополітичному контексті Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку, незалежно від результатів виборів наших союзників кожні 4 роки, додав Бретон. Війна в Україні показала непідготовленість європейського ОП до великої війни, що ставить під сумнів можливість європейських країн боронити свою територію. Комісар Бретон зазначив, що Європейський Союз має розглянути створення аналога американського FMS та активно просувати європейських виробників на світовій арені. Загальний план передбачає зміну пріоритетів озброєння з фокусуванням на європейських країнах і запланований до кінця 2027 року з вартістю 1,5 мільярда євро для стимулювання виробництва. Цю пропозицію мають підтримати 27 членів Європейського Союзу. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.